Нова порція української від Марко Вовчок. Як на пню стати? Упертися, настійно вимагаючи чого-небудь. Каганець – невеличкий світильник, що складається з гнота та посуду, у який наливається олія, лій чи газ. Погориджа – те ж саме, що й пожежа, пожежище. Лупати – мимоволі швидко опускати та підіймати повіки, вії. Або ще моргати, кліпати. Дошимратися – значить докопатися, дізнатися, догадатися. Квач – перше значення. Намотане на кінець палиці клоччя чи ганчір'я для мащення чого-небудь. Друге значення – дитяча гра, за правилами якої треба попасти м'ячем у того, хто тікає, або, догнавши його, торкнутися рукою. Тач! Баский – дуже швидкий, прудкий, жвавий, переважно проконий. Літра – канал про літературу.